Прошу. Добрий день, шановні колеги. Так, ми починаємо. Наш пацієнт – це чоловік 58 років, який госпіталізований у відділенні інфаркту міокарда на реабілітацію зі скаргами, ну, скажімо так, для відновлення. Зі скаргами на задишку, яка у нього виникає при прискореній ході, як він сказав, я вже піднявся на ваш другий поверх і в мене вже є задишка. Є слабкість і є навріки нижніх кінцівок. Що стосується анамнезу хвороби, дивіться, з вересня місяця 23-го року у нього сталася гостра подія. Це гострий кул інфаркт міокарда в передньоперегородковій верхівковій ділянці. Була проведена коронарна ангіографія, і ви бачите, що є гостра тромботична оклюзія передньої міжлуночкової гілки на межі проксимальної та середньої частини. Та стеноз середньої частини, знову-таки, передньої міжлуночкової гілки лівої коронарної артерії 50-60%, а дистальний відділ в правій коронарній до 60%. Проведено стентування, і ви бачите, виписан він з таким діагнозом, і знову-таки у нашого пацієнта вже на той момент фракція викиду складала 49%. По ехо на момент виписки це було, ну, гіпокінез вже якийсь формувався, і ви бачите, що є гіпоакінез верхівки і передньої верхівкової і верхівкової ділянки. Таким чином, але як розповідає пацієнт, йому хтось сказав, що треба долікуватися. І він лягає в лікарню, яка за місцем проживання, його починають лікувати, і вже під час обстеження і під час перебування на госпітальному етапі йому, ви бачите, що вже в виписці є аневризма, є мітральна недостатність, і фракція викиду зберігається такою, як була. Але йому знову-таки в лікарні було порекомендовано, що треба звернутися у зв'язку з тим, що є аневризма, на що пацієнт дуже так сказав, здивувався. Він не знав після гострого інфаркту, коли була виписка, він не знав про те, що є аневризма. Але вже перебуваючи у другому стаціонарі, йому вже сказали і акцентували увагу на те, що є аневризма, і аневризма у нього тромбована. І таким чином наш пацієнт звертається на консультацію до установи, медичної установи, де йому роблять ехокардіографію. І ви бачите, що вже у нашого пацієнта збільшились порожнини лівого шлуночка, кінцево-дистолічний об'єм, збільшились КСО, і фракція викиду у нашого пацієнта вже знизилась. І якщо ви тут придивитесь на фото з ехокардіографії, ви бачите, є якесь затемнення в ділянці верхівки, таким чином є якесь затемнення. І було дійсно сказано про те, що вам необхідно проводити оперативне втручання для вирішення кардінальної проблеми і вирішення проблеми з даною аневризмою. Наш пацієнт госпіталізується далі в медичну установу, в хірургію серцево-судинну, і для планового проведення коронарного шунтування та аневризм-ектомії. Під час проведення обстеження ви бачите, що було проведено дуплексне сканування магістральних судин шиї, є вже атеросклеротичні зміни і навіть є порушення кровотоку до 40%, є атеросклеротичні зміни. Що стосується артерій нижніх кінцівок, начебто все добре. Що стосується вен, ознак венозної патології нижніх кінцівок не виявлено. І 8 числа ви бачите, що наш пацієнт був прооперований. Була зроблена аортокоронарне шунтування 2, резекція аневризми, та, яка була з тромбом.
Але в післяопераційний період починається температура. Температура, як каже пацієнт, спочатку вона була день, потім вона 4 дні. Він знаходився такий продовжений час в реанімації, тому що ця температура шукали звідки вона йде, так називається, ви бачите, навіть зробили посів крові на стерильність від такого, та ну от все це відбувалося в листопаді. Як він каже, декілька разів робили тест на ковід, який був негативний, але у нашого пацієнта двобічний гідроторакс. Була проведена пункція, перший раз з лівої плевральної порожнини отримано 750 мл геморагічного ексудату, другий раз 600. На третій раз вже сказали досить і сказали, будемо лікувати, називається, нашого пацієнта. Ту кров, результати крові, яку була отримана, ви бачите, що нічого не було виявлено. І було призначена антибіотикотерапія. Із анамнезу життя ви бачите, що це гіпертонік, але знову-таки звертаю увагу на те, що середній тиск, з яким він себе почував дуже добре, це 100 на 54, це зі слів пацієнта. Була люмбалгія, в 18-му році він перехворів, було ГРВІ, яке призвело до пришвидшення серцебиття та задишки. Потім він, якісь були операції, був гепатит, двобічний гломеруланефріт, але документів не було, знову-таки хронічний простатит і були якісь оперативні втручання. Що стосується сімейного анамнезу, ви бачите, у батька ішемічна хвороба серця, інфаркт міокарда і коронарне шунтування. Таким чином, наш пацієнт при поступленні, але ви бачите, якщо звернути увагу, 20, це на момент виписки після гострого інфаркту міокарда. І ви бачите, що по передній перегородковій верхівковій ділянці є QS вже сформовані, тобто це глибокий інфаркт. І ви бачите, що сегмент СТ начебто трошечки стоїть, тобто іде формування аневризми. При поступленні вже ви бачите, що зберігається КОС, зберігається В2, В3, вже В4 з'явився якась Р-ка, зубці Т, вони зберігаються дещо негативні, але вже не так виражено є сегмент СТ. Інколи ви розумієте про те, що був інфаркт, негативні зубці Т можуть зберігатися, і так само інколи, коли проводять аортокоронарне шунтування, буває таке, коли з'являються негативні і зубці Т, і потім вони зберігаються. Ви бачите, що хронічні рубцові зміни передньоперегородково-верхівкової ділянці і позитивна динаміка у порівнянні навіть з тим, коли пацієнт був госпіталізований безпосередньо у установу. Аналізи. Що стосується аналізів, результатів лабораторних аналізів, начебто тут такого гострого нічого немає, тобто гемоглобін дещо знижений, але має право після проведення операції. Дещо змінена формула, але все це не критично, начебто нічого. Креатинін, знову-таки, в межах норми, але якщо порахуємо швидкість клубочкової фільтрації, вона буде вже дещо знижена і буде характерна для хронічної хвороби нирок другого ступеня. І для чого МНО? У нас, як я вже казала, аневризма у нашого пацієнта була тромбована. І тому в рекомендаціях були призначені препарати, для яких, знову-таки, для підбору дозу даного препарату необхідно проводити аналіз крові на МНО. На ЕХО КГ, ви бачите, це
оце перша його картинка, там, де я вам казала, приглядіться, у верхівці є тромб, тобто оце був тромб. От, і ви вже бачите, що коли була госпіталізація в хірургічну установу, фракція викиду у нашого пацієнта була 38. Знову-таки, коли вже він знаходиться на відновленій терапії в нашій установі, ви бачите, фракція вже 39-45. Якщо ви, знову-таки, КДО зберігалось при поступленні 177, КДО вже у нас 120. І знову-таки, є невелика тристолкова недостатність. У нашого пацієнта тристолкова недостатність зберігається, і ви бачите на картинці, вона є, тобто є підтвердження. Але знову-таки, ви бачите, що рубцові зміни є, гіпокінез і аневризма навіть після проведеного оперативного втручання зберігається ще гіпоакінез навіть до дискінези передньоверхівкових відділів з залученням міжлуночкової перетинки. І при виписці у нашого пацієнта зберігається невелика кількість в правій плевральній порожнині і помірна рідина в лівій плевральній порожнині. Якщо ви звернете увагу на третю цю картинку, внизу ви бачите, що в плевральній порожнині знову-таки є рідина, з якою треба, яку треба досліджувати і яку треба розуміти, що з нею робити. Таким чином, наш пацієнт має такий діагноз – ІХС, стенокардія, напруги, третій функціональний клас. Ми пишемо постінфарктний кардіосклероз, тобто від якого числа це відбулося. Знову-таки, проведена тромбоаспірація і проведена стентування тут. І стан після аневризму указуємо обов'язково в діагнозі, стан після АКШ-2 і мітральна недостатність 2, гіпертонічна хвороба 3, атеросклероз і так далі. Тобто ми потім додаємо ті супутні його діагнози, які у нього є. І указуємо про атеросклероз, стенозуючий атеросклероз БЦА і де відбувається порушення розвиток атеросклеротичної бляшки до 40%. І хронічний простатит не уточнений. Таким чином, для того, щоб поставити діагноз ішемічної хвороби серця, існує ряд певних тестів. Як у нашого пацієнта є тест оцінки імовірності ішемічної хвороби серця за клінічними ознаками. І що стосується нашого пацієнта? Чоловік більше ніж 55 років, у нашого пацієнта 58, тобто у нашого пацієнта вже один бал є. Встановлений діагноз судинної патології є. Навіть якщо ви розглядали цей тест перед тим, як він до вас прийшов на консультацію до лікаря, сімейного терапевта, кардіолога, будь-якого лікаря, тобто з гіпертонічною хворобою і з тими симптомами, з тими болями, на які він скаржився, то у нього є вже діагноз судинної патології, це вже другий бал. Пацієнт визначає біль як біль у серці. Це третій бал. По тим симптомам, по тим скаргам, які він розповідав, це біль, який чітко був пов'язаний з серцем. Біль посилюється при фізичному навантаженні. Як до оперативного втручання, так і після оперативного втручання пацієнт скаржиться на те, що біль пов'язаний з фізичним навантаженням. Біль не провокується пальпацією грудної клітки. Тобто, якщо призначити ви будете проводити і казати, посилюється, не посилюється біль під пальцями. Наш пацієнт каже, ні, воно не під пальцями, воно болить. І таким чином у нашого пацієнта ми отримали 5 балів, бали, і це дорівнює 87% ймовірності ішемічної хвороби серця. Існує наступний тест – притестова ймовірність ішемічної хвороби серця. Якщо ви побачите першу колонку, знайдете там, де вік, це 50-59%, типовий напад чоловіки, і ви бачите, тобто ми не розглядаємо атиповий напад
напад болю або біль, який пов'язаний з іншою етіологією. І ви бачите, що у нашого пацієнта 77% ймовірності ішемічної хвороби серця. Згідно цього аналізу, 77 – це проміжний етап, який для підтвердження ішемічної хвороби серця треба нашого пацієнта дообстежити. Але ми повинні обов'язково визнати стратифікацію ризику небажаних подій за результатами клінічного обстеження. Ви бачите, що знову-таки у нашого пацієнта артеріальна гіпертензія є. Куріння, ну, було, як він сказав, в анамнезі було. Збільшений, дещо збільшений холестерин, все це 1 бал. Вік старше 55 років, знову-таки 1 бал. Супутник коморбідна патологія, хронічна хвороба нирок другого ступеня вже є, інфаркт міокарда відбувся, тобто серцева недостатність є, знову-таки бал. Функціональний клас стенокардії є, знову-таки бал. Ознаки перенесеного інфаркту є, ще 1 бал. Якщо ми будемо згідно фракції викиду розглядати стратифікацію ризику, фракція викиду у нашого пацієнта 39-45, тобто це нижче, ніж 50, і це означає наявність високого коронарного ризику. І таким чином, що ж таке ІХС? ІХС – це дисбаланс, одне із визначень, це дисбаланс взаємозв'язку між енергетичним станом міокарда та коронарним кровотоком. І як ви бачите, що на розвиток ішемічної хвороби серця впливає і вазоспазм, і атеросклероз зі всіма механізмами і причинами, які приводять до розвитку атеросклерозу. Атеросклероз, знову-таки, приводить до хронічної коронарної стенозу коронарних артерій і, знову-таки, наявність запального процесу може привести до розвитку ішемічної хвороби серця, знову-таки, порушення функції ендотелію, які приводить до коронарного мікроваскулярної дисфункції, яку, в свою чергу, знову-таки, може призводити до розвитку ішемічної хвороби серця і розвитку інфаркту міокарда. Хронічний коронарний синдром. Механізм виникнення як обструкція епікардіальних коронарних артерій атеросклеротичною бляшкою, як відбулося у нашого пацієнта. Знову-таки, локальний або дифузний спазм нормальних або ушкоджених атеросклеротичною бляшкою коронарних артерій. Локальний спазм відбувся. Мікросудинна дисфункція, ну, можливо, десь, але не підтверджена у нашого пацієнта. Дисфункція лівого шлуночка у зв'язку з перенесеним некрозом міокарда або гібернацією, тобто ішемічна кардіоміопатія. У нашого пацієнта відбувся некроз інфаркту міокарда, відбулась гібернація, ішемічна кардіоміопатія і розвинулась ішемічна кардіоміопатія. Причини ішемії різні, і кардіальні, і некардіальні. Ви бачите, що це і артальний стеноз, і гіпертрофічна кардіоміопатія, до некардіальних, і артеріальна гіпертензія, інтоксикація, і анемія, поліцитемія, і захворювання легень, і так далі. Таким чином, що ж знову-таки гібернація міокарда? Це механізм адаптації до тривалої гіпоперфузії, який характеризується порушенням локальної скоротливості лівого шлуночка, що розвивається у відповідь на помірне зниження коронарного кровотоку. Тобто все те, що відбулося у нашого пацієнта внаслідок стенотичного атеросклеротичних змін в судинах передньої міжшлуночкової артерії, в результаті чого відбулися порушення локальної скоротливості і додатково було тромбоутворення. Причини – ішемія, вона є, фонове запалення, можливо, інсулінорезистентність – це, знову-таки, причина, яка може привести до розвитку гібернації міокарда. Ацидоз –
анаеробний механізм і енергодефіцит. При гібернації міокарда супроводжуються зміни метаболізму, які включають у уповільнення чи припинення більшості енергозалежних процесів. Таким чином, ще є таке поняття, як оглушений міокард, і просто я вирішила вам нагадати, все-таки чим відрізняється оглушення від гібернації. І що характерне для, ну, начебто підтвердження, як, що у нашого пацієнта відбулася гібернація, в зв'язку з тим, що це хронічна гіпоперфузія, що перфузія міокарда, ви бачите, стрілочки вниз, тобто вона не звор, ну, повільно незворотня, скажімо так. Біохімічні маркери ішемії, вони плюс-мінус можуть бути. Дисфункція лівого шлуночка, вона постійна, тобто відбулися зміни в лівому шлуночці. Зворотня дисфункція, вона спонтанна, і у нашого пацієнта можливо зворотня дисфункція в результаті після васкуляризації. І клінічний стан нестабільний, вазоспастична стенокардія. У нашого ж пацієнта вже стабільна стенокардія. І таким чином, переходячи до енергетичного метаболізму серця, ви бачите, така дуже сурова дві картинки. Але дивіться, аеробні умови. Що це таке? Коли для скорочення, нормального скорочення міокарду потрібен кисень, потрібен хороший кровотік і жирні кислоти. Оці жирні кислоти, які на 60-90% приймають участь в утворенні АТФ. За рахунок гліколізу і окислення лактату і пірувату. І ви бачите, що 10-40% – це піруват. Піруват, який, знову-таки, в результаті, утворюється в результаті гліколізу. І все це призводить до того, що в мітохондрії відбувається накопичення АТФ, що є енергозбереженням. Це те, що приводить до життєдіяльності енергозбереження серцевого м'яза. І велика кількість відбувається накопичення АТФ і збільшення енергозбереження в серцевому м'язі за рахунок у цього аеробного механізму. Але коли, якщо ви подивитесь на наступну картинку, коли відбувається порушення кровотоку в центральній судині? По-перше, відбувається порушення метаболізму в мітохондріях. Вже збільшується кількість пірувату, зменшується кількість утворення АТФ, відбувається порушення іонних насосів, які приводять до того, що в клітину входить натрій, і хлор, в результаті чого відбувається набряк клітини. Потім, за счет того, що збільшується гліколіз, збільшується синтез окислення цього пірувату за рахунок лактату, ви бачите, що вже 30-40%, і в результаті чого оце окислення цього в мітохондріях цього пірувату відбувається дуже-дуже важко. Тут накоплюється лактат, що приводить до зниження енергозбереження, зменшення АТФ, в результаті чого зменшується і стає гірше скорочувальна функція міокарда. Таким чином, призначаючи лікування, ми повинні наситити, зробити так, щоб оцей метаболізм мітохондрії, він завжди підтримувався. І препарати, тобто ми повинні оцей механізм якось змінити для того, щоб знову-таки наситити енергію мітохондрії і збільшити накопичення в мітохондріях АТФ, які приводить до збільшення енергозбереження і покращує скорочувальну функцію нашого міокарда. І згідно рекомендацій,
поведенню пацієнтів з хронічним коронарним синдромом, ви бачите, що є загальні рекомендації. Ці загальні рекомендації знову-таки підтверджуються в 2023 році згідно рекомендацій, які були дивилися на конгресі в Європі. І є поняття як антиангінальна і антиішемічна терапія. І ви бачите, що швидкі нітрати, які повинні купувати на стенокардії, це доказова база 1Б. Ви бачите, що є бета-блокатори, є антагоністи кальцію, блокаторів кальцевих каналів. І є ще поняття, що є препарати другої лінії. Це препарати другої лінії, які призначаються, доказова база у них 2Б, і вони призначаються для зниження частоти нападів стенокардії та покращення толерантності до фізичних навантажень у пацієнтів, які погано переносять, мають протипоказання, або ж симптоми недостатньо контролюються при використанні бета-блокаторів, антагоністів кальція і нітратів тривалої дії. Або, знову-таки, доказова база 2Б, ви маєте право призначати препарати другої дії, а саме L-карнітин, до якого відносить L-карнітин, це також препарат другої дії, ви маєте право призначати знову-таки в комплексній терапії. Таким чином, роль карнітину як субстрат кардіопротективної речовини. L-карнітин входить до складу препарату карденат. Це комбінований препарат, і ви бачите, що L-карнітин і входить до складу є амінокислоти і коферменти вітамінів групи В. І таким чином це комплексний препарат, препарат карденат, який покращує метаболізм міокарду за рахунок збереження запасів АТФ в період ішемії. Тобто це препарат отой, скажімо так, необхідний препарат, який покращує метаболізм мітохондрії за рахунок, ви бачите, оцього карнітинового човника. Тобто він, карденат впливає на іонні оці човники, на іонні насоси, покращує карнітиновий човник, який виводить і токсичні речовини, той токсичний лактат, який зберігається в мітохондріях. І таким чином він приводить до збільшення АТФ і покращується енергозбереження. Карденат зменшує поширення гострого інфаркту міокарда. Карденат знову-таки знижує частоту виникнення шлуночкових аритмій. І карденат призначається в терапії, в комплексній терапії ішемічної хвороби серця. При цьому відбувається зменшення функціонального класу серцевої недостатності. При призначенні кардената викликає збільшення ударного об'єму і зменшується прогресування дилатації лівого шлуночка. І таким чином механізми ангіопротекторного і вазодилататорного ефекту L-аргініна. Стимуляція синтезу оксида азоту, тобто знову-таки той оксид азот, який повинен бути для того, щоб нормалізувати функцію ендотелія і що призводить до покращення кровотоку в серцевому м'язі. Зменшує адгезію лейкоцитів і тромбоцитів до ендотелія. Зменшує агресію тромбоцитів, інгібування синтезу ендотелія 1, який є мощним вазоконстриктором і стимулятором проліферації і міграції гладкомязевих клітин судинної стінки, антиоксидантної дії. І якщо вплив L-аргініну на агрегацію тромбоцитів, знову-таки ви бачите, що відбувається в групі, там, де призначається L-аргінін, знову-таки покращується
зменшується оця агрегація тромбоцитів і збільшується внутрішньоклітинний синтез оксиду азоту в тромбоцитах, що приводить до зниження їх агрегації. Ви бачите, що і агрегація, і в результаті чого відбувається зменшення агрегації тромбоцитів. І таким чином, Марина Миколаївна, прошу вас. Тетяна Володимирівна, да. Ну дивіться, чим, як ви гадаєте, чим відрізняється L-аргінін від L-карнітіна? От яка ваша думка? От який краще все ж таки призначається? Або разом? Ви знаєте, і разом призначаються дані препарати, тому що L-карнітін і L-аргінін, вони є в сукупності, є такі дослідження, є в сукупності, які призначають і покращують ефективність і покращують стан міокарда. От подивіться, будь ласка, дивіться. Синтез оксиду азоту, да. Все ж таки L-аргінін робить. Так, так. І вплив на ендотелій. Так. Якщо є дисфункція ендотелію, то L-аргінін якраз і буде впливати. І що буде відбуватися? Буде вазодилатація, так. І ангіопротекція буде. А L-карнітін, карданат, він впливає безпосередньо на мітохондрію. Тобто він збільшує АТФ і покращує енергозбереження. Тобто один розширив, а інший, називається, довів і зберіг. Але це зовсім інший шлях. Так, так, так. І тому це якраз, на мій погляд, це дуже важливо, що різні шляхи, да. Які призводять, перш за все, устраняють дисфункцію, устраняють ендотелія, да. Да? І у нас є валаргін, угу. Да? А карнітін буде якраз енергію, збільшувати енергію. Так, так, і покращувати скорочувальну функцію. Дякую. І тоді ми... І призначаємо, так, і у нашого, дивіться, все згідно рекомендацій і 23-го року, тобто подвійна антитромбоцитарна терапія, але є аспірин і варфарин, є статини, є бета-блокатори, те, що ми повинні зробити при веденні хворих з хронічним коронарним синдромом. Є антагоністи мінералокортикоїдів, є препарати, які направлені на зменшення частоти серцевих скорочень, є знову такі сечогінні, тому що у нашого пацієнта на даний момент вже менше рідини в плевральних порожнинах, але вона ще є, тому призначається торосемід і карданат. Карданат як препарат для енергозбереження, для покращення скоротливої функції і призначається по одній капсулі 3 рази на день до їжі протягом до 3 місяців. А валаргін, знаєте, дуже приємно. Кидаєш, вона шипуча така таблеточка, да. В склянці води, випиваєш і дуже приємно, і ще й лікуєшся. Ну так, да. І таким чином, просто тактика ведення пацієнтів, які нещодавно перенесли ІХС, тентування, оорто-коронарне шунтування. Знову таки, згідно рекомендацій 23-го року, ви проводите спостереження за цими пацієнтами 4-6 місяців протягом першого року. Після цього, якщо немає якогось погіршення, то ви просто спостерігаєте, можливо, контролюєте якісь дози даних препаратів, які приймає препарат, але бажано терапію не міняти. І ви бачите, що медикаментозна терапія може призначатися на 2 роки без змін у разі її ефективності. Ну і в залежності від того, що ви у пацієнта вашого або той, який до вас доходить після стентування або ортокоронарного шунтування, знаходите, далі ви вже займаєтесь там симптоматичною терапією. Дякую.